Яка історія українського прапора? Друзі, я, наприклад, знайшла інформацію, що вперше публічно синьо-жовтий прапор був зафіксований в 1848 році, 25 червня, коли українці королівства Галичини і Володимирії вивісили над Львівською ратушею його як національний прапор. Ну, зрештою, це та інформація, яку може знайти журналіст. А що скаже історик і художник, будемо слухати зараз. З нами на зв'язку скайпом Андрій Гречило, голова Українського геральдичного товариства, доктор історичних наук. Пане Андрію, здравствуйте. І Андрій, і Олексій Руденко, заслужений художник України, член Українського геральдичного товариства. Пане Олексію, здравствуйте. Отже, пане Олексію, пане Андрію, то звідки ж пішов наш синьо-жовтий стяг? Коли він виник? Яка його історія? Хто перший? Пане Андрію. Якщо мова йде про сучасні державні чи національні прапори, то більшість з них сформувалися лише протягом останніх десь сотні чи двох років. І, власне, мова, коли ведеться про українську символіку, очевидно, що вона пов'язана з процесами національного відродження. І дійсно, так як ви сказали, вперше ця символіка, власне, в такому значенні, як українська національна, використовувалася в Галичині під час процесів так званої Дні народів 1848 року, коли українці русини Галичини теж якось вирішували, яку символіку вони вважають своєю національною. І за основу було взято кольори давнього герба Руського королівства, чи як є кабінетна назва Галицько-Волинське князівство. Походило ця символіка зображення золотого лева на синьому щиті, і тому використовувався або синій прапор з цим левом, або простіший варіант з двох кольорових смуг – синьої і жовтої. І дійсно, десь на Зелені свята в 48-му році вперше ця символіка була вивішена над Львівською ратушею. Так само активно зверталися представники з різних міст і просили поінформувати, які є руські кольори, руська кокарда, і як їх можна використовувати під час різних масових заходів. Пане Олексію, а от скажіть тепер, як художник, відколи йдуть саме ці кольори? Чому синьо-жовті? І коли вони вперше з'явилися в нашій історії? Власне, кольори давні, але Андрій Богданович вже вірно сказав, що це ж пов'язано з процесами національного відродження. І от під час весни народів, коли українці русини бачили, що поруч є поляки з біло-червоними барвами, німці з червоно-жовто-червоними, то очевидно, що з'явилося потяг до того, щоб відтворити якісь свої національні кольори. І за основу дійсно було обрано колористику давнього ще Галицько-Волинського символу, королівства Руського, це золотий лев в синьому полі. І використовувалося як зображення самого лева в різних варіантах, так і кодовані, так би мовити, кольори сині і жовті. Причому навіть були створені руські гвардії, тобто підрозділи добровольчі, які покликані були охороняти порядок. Бо українці якраз виступали щодо австро-угорського уряду як лоялісти. Не протестували проти його існування, навпаки, його підтримували. То вони в своїх мундирах використовували так звані стяжки, опаски, тобто це пов'язки чи якісь аксесуари в синіх і жовтих барвах. У вас, до речі, дуже цікаво, от ви показували між нашими текстами якийсь відеоряд, і у вас з'явився прапор посередині з гербом, з порушенням гербової етикету. Так, у вас з'явився на прапорі синій тризуб в золотому, в жовтому полі, що є неприпустимо. Маю на увазі, що ми ще й це питання зачепимо, бо це дуже важлива річ, якої треба дотримуватися. А давайте відразу і скажемо, адже чому б ні? Тому що це відео там ми взяли в інтернеті. Тобто зараз, можливо, хтось може собі там довільно якось це все зображати. А чому саме так? Поясніть тоді відразу, пане Олексію. Це важливо. В Україні є золотий тризуб в синьому полі. Все, на цьому крапка.
поправка. Ось, будь ласка, перед вами Андрій Богданович, який брав участь у створенні власне саме такого варіанту малого державного герба, багато займався за свою біографію взагалі питаннями державної символіки. І він вам підтвердить, що перевертати просто так, зробити синій тризуб на золотому полі – це порушення. У прапора і в герба є відповідні правила їх використання, і те, що довільно робляться в інтернеті, якісь аматорські групи, вони повинні усвідомлювати, що варто дотримуватися правил, які з'явилися не сьогодні, а як ми з вами вже зафіксували, ще всередині 19 століття. Саме тому ми сьогодні говоримо про це. Пане Андрію, тоді справді от зверніть на це увагу і скажіть, як же повинно бути? А якщо мова йде про герб, то однозначно, що не можна перевертати кольорів, і є офіційно затверджений вигляд державного символу. Добре, що ми такі унікальні, і що нас ніхто не сплутає, навіть якщо ми подамо синій тризуб на жовтому полі. Але я наведу елементарний приклад. Маємо сусідню державу Польщу, де зображений срібний орел у червоному полі. Якщо перевернути кольори, вийде червоний на срібному полі, ну, відповідно, це вже герб не Польщі, а герб Бранденбурга, сусідньої німецької землі. Тобто подібних дурниць, очевидно, робити не можна. На жаль, такі якісь заплутані і неправильні зображення навіть були певний час на сайтах різних урядових структур, різних комітетів, міністерств. І ми намагалися якось звертати увагу, щоб там навели лад і привели до порядку і не використовували подібних дурниць. Скажіть, а коли говорять, що все-таки, ну, про це небагато говорять, але іноді це можна почути, що прапор має бути не синьо-жовтий, а жовто-синій. Що ви на це скажете? Я на це скажу, що це елементарно так, як в сучасних умовах. Дійсно, такий почався вже хайп десь з кінця 10-х років, так, цього століття. Тобто це була виключно політтехнологічна робота. Кидалося елементарно якийсь конфліктний елемент в українське суспільство. На жаль, багато людей на це повелося, і певний час навіть, ну, на жаль, була ця хвиля підтримана окремими журналістами, створилися якісь фіктивні передачі, де там розповідали байки, що має бути прапор догори ногами, бо він не відповідає феншую, чи він там не відповідає якійсь колористиці. Це абсолютні дурниці, феншую жодного стосунку до прапорів немає. Якщо ви подивитеся навіть по символіці багатьох країн, у них нічого спільного по колористиці між гербом і прапором нема. Наприклад, є от республіка така Фінляндія, так. У них на прапорі золотий лев у червоному полі, а прапор – біле полотнище з синім хрестом. Тобто навіть жодні кольори не повторюються. Тим паче, якщо мова там про якийсь китайський феншуй, ну, мабуть, самих китайців теж прапор зовсім не по феншую. Так що, мабуть, вони би починали з себе, а тоді би приходили з цими проблемами до нас. Я думаю, що зараз це все питання вляглося. Навіть якщо брався історичний аспект, ті дослідження, які вдалося провести протягом останніх 20-30 років, виявити нові архівні документи всім не доводять, що ще у 1918 році, коли відбулася перша легалізація українських національних символів, як символів Української Народної Республіки, потім вони ж використовувалися гетьманською державою Павла Скоропадського, відродженою УНР і іншими державними утвореннями. Вона мала порядок, все-таки верхня смуга була або синя, або чуть світліша блакитна, нижня смуга була жовта. Тобто юридичні акти, які приймалися, вони фіксували саме такий порядок. І тому, власне, і в 90-91 році, коли стояло питання про те, як має виглядати український прапор сучасної держави, якихось особливих дискусій не було. Тому що зараз і починають вигадувати, що гей би то якась дискусія була тоді, нібито щось комуністи протягували. Комуністи категорично у той час, у період так званої перебудови, вони наполягали, що конче мусить бути червоний колір, якщо не прапор УРСР, то принаймні до цього синьо-жовтого щось там червоне намалювати. Чи згори, чи якийсь трикутник, чи ще якусь дурницю. Однак в суспільстві це сприйняте не було і, очевидно, в результаті так само не було затверджено Верховною Радою. А давайте зараз якраз подивимося на, ну, скажу так, старовинні зображення. Так, от, власне, я зараз попрошу режисера показати, ви поясните, що це за зображення. Я так розумію, що це листівка, там зображений лев і два прапори. Можливо, це навіть той час, про який ми згадували, 48-й рік, а можливо, ні. От, будь ласка, покажіть, будь ласка, щоб наші спікери могли прокоментувати ось це, наприклад, що це за зображення?
Поштівка видана 1904 року в місті Броди, це сучасна Львівська область. Ну і вона представляє якраз так званого руського лева. Лев спинається на скелю у синьому полі, золотий, і за щитом виходять два синьо-жовті прапори. Власне, це символіка, яка використовувалася, і бачите, і написи українською мовою, тобто вона ідентифікувалася як українська національна символіка на той час ще в Галичині, але от сама ідея цих національних кольорів поширилася і, зрештою, під час дискусії, які велися на сторінках київських і львівських газет, десь в період 1912-14 років, фактично, щодо кольорів було прийнято повна згода, що ці кольори є характерні і для Надніпрянщини, і якраз от ця візуалізація кольорів, власне, не як похідні від галицького герба, а як такі, що представляють, візуалізують надніпрянський ландшафт, блакитне небо і золотий пшеничний лан. Це, власне, стало основою, що дуже легко ці тлумачення були сприйняті в українських осередках, ну і, зрештою, воно дуже швидко поширилося і на інші території, де проживали компактно українці, я маю на увазі і в Російській імперії, тобто десь Сибір, Туркестан, Далекий Схід, Урал, на ці землі. Ну і, очевидно, емігранти з Галичини і Буковини, які виїжджали ще раніше із Закарпаття десь на еміграцію за океан, несли з собою теж оці елементи національної символіки, і символіка активна на початку ХХ століття. Деякі народні депутати Верховної Ради України вносили відповідні законопроекти до Верховної Ради про перевернення прапора, що абсолютно є неприпустимим, недоведеним, а оці аргументи стосовно феншуя були просто сміховинними, тому що феншуй – це давнє китайське мистецтво облаштування світу мертвих. Тобто, яке відношення це має до української національної символіки, абсолютно незрозуміло. І ще хотів, пане Андрія, підтримати в тому, що оця гра слів, саме слів, а не понять, синій-блакитний, в Західній Україні, в Галичині активніше використовується слово «синій» для позначення того ж самого кольору. В Надніпрянській Україні використовувалося таке давнє слово «блакитний», походить воно від «облачистий», тобто кольору неба, і відповідно відтінки кольорів могли грати, але ніяких доказів того, що прапор хтось перевертав. Причому, коли вкидали це, мали на увазі ще й політичну кон'юнктуру. Періодично твердження цих перевертачів, вона в чому полягає? Що хороша Центральна Рада прийняла жовто-блакитний прапор, а поганий гетьман Скоропадський прийшов і перевернув. Є така аргументація. Так от, нічого цього подібного не було, цього немає в жодному документі. Гетьман Скоропадський, приймаючи в 18-му році символіку української держави, продовжував прапорову традицію, ще закладену за Українською Центральною Радою. Тому це все є, скажімо так, невігласькими твердженнями, які не мають під собою жодного ґрунту. А пане Олексій, ну а коли сьогодні, скажімо, шиють прапори, малюють прапори, зображають, то є якісь, знову ж таки, закони, там синіший цей колір має бути, чи жовтіший, чи це довільно може бути? Стандартно у нас є державний стандарт. Державний стандарт, який визначає пантонівські кольори, і жовтого, і синього, є вимога дотримання державного стандарту. Інша річ, що його просто масово ігнорують і не дотримують, це факт. Тому ви можете зустріти всі відтінки синього, всі відтінки жовтого. Немає дотримання якісних характеристик, бо прапор, особливо якщо вивішується назовні, то він піддається впливу середовища, тобто вітрів, вигоряє фарба і так далі. Тому у нас інколи гуляють, скажімо, ці кольори. Але свідоме перевертання прапора – це вже є порушенням. На жаль, я не чув, щоб з цим боролися. Немає у нас до кінця доопрацьованої, скажімо, законодавства країни стосовно утвердження символіки. Поки що законом у нас затверджено лише гімн. А стосовно прапора і герба, до сих пір держава ще не сказала свого, скажімо, вагомого слова. Почекайте, тобто в нас ще потрібно затвердити законом наш прапор і наш герб? Ще прапор і герб затверджені постановою Верховної Ради
по-моєму, 19 лютого 1992 року. У нас немає закону про державні символи України. У нас є тільки закон про державний гімн. Так, давайте ще раз повернемося до історії, тому що ми підготували кілька фотографій. От хоругви Галичина, Галичини, теж зараз попрошу режисера показати. Прокоментуйте, будь ласка, що це були, я так розумію, різні прапори. Так, можливо, от зараз ми їх бачимо. Прокоментуйте, будь ласка. Так, це взагалі командні хоругви Галицької армії. Тобто це Збройні сили Західноукраїнської Народної Республіки, а також дієвої армії УНР. Тобто це дві армії різних українських державних формувань, які використовували це як військові штандарти, як військові символи під час керування бойовими діями. І наскільки мені відомо, скоріше за все, вони залишилися на папері в ескізах і не були виготовлені в принципі. Mm-hmm. Але ви можете подивитися, що і в Галицької армії, яка представляє Західну Україну, і в Надніпрянській армії, дієві армії Української Народної Республіки, використовувався один і той же варіант прапора як основи. Синя смуга вгорі, жовта внизу. І на них накладалися просто окремі елементи, які позначали там певні штаби, корпуси, дивізії і тому подібне. У нас ще є цікавих два прапора, які є морськими прапорами. Теж попрошу вас прокоментувати. Також зараз ми дамо цю фотографію. Зараз буквально от зараз ми даємо. Я сподіваюся, що зараз ми... Так, ось прокоментуйте, будь ласка. Ну, це вже є прапор трошки... Це вже прапор з липня 18-го року, затверджений для морських сил гетьманом Скоропадським. Ну, правда, не всі варіанти. Оцей перший, який ви показували, це, власне, від того часу. Хоча перший прапор для торговельного і військового флоту, який затверджувався ще Центральною Радою 14-го за старим стилем або 27-го за новим січня 1918 року, просто складався з двох смуг – блакитної. Жовтої. І було зазначено якраз, що морський військовий прапор використовується з знаком Володимира Святого з хрестом над середнім зубом у верхньому крижі, тобто у верхньому куті біля древка. Тобто такий варіант використовувався первісно для флотських прапорів, ну а коли, я повторююся, гетьман Скоропадський вже вирішував це питання у липні, 16-го числа він запропонував і підписав ось саме цей прапор, він створений вже більше за зразком тогочасних німецьких морських прапорів, які в німців був, скажімо, чорний хрест посередині, для українського було взято синій хрест і відповідно національний прапор подано у крижі у верхній чверті цього полотнища. А от цікаво, скільки людей тоді? Я хотів би додати, що такий самий прапор, досить популярний такий мотив, був у флоту Великобританії. В білому полотнищі червоний георгіївський хрест і в крижі Union Jack, тобто герб Великої Британії. Так що це така досить популярна в той час тенденція. І за гетьмана Скоропадського флот отримав саме такий прапор. І його було відновлено вже після проголошення незалежності України. І зараз це прапор Військово-морських сил України. Тоді багато людей працювало над цим? Ну, я ж не думаю, що гетьман Скоропадський одноосібно приймав це рішення. Чи це історія не говорить про те, як це було, як це все обговорювалося? Була спеціальна комісія при морському відомству, залежно там, як мінялася назва, чи воно було міністерством назване, чи інакше. І ця комісія напрацьовувала. Вона напрацьовувала навіть низку різних службових прапорів. Частина тих прапорів попросту повторювала ті ж самі прапори, які використовувалися ще в Російській імперії. Єдине, що в них було замінено російський триколор на український прапор, власне, в тих частинах, там, чи в чверті, чи в інших місцях. Ну, але просто, що дуже короткий період був, щоб офіційно всю цю символіку затвердити. І відповідно, ну, ви ж знаєте, що, скажімо, українська держава Скоропадського навіть не проіснувала до кінця 18-го року, а вже з поверненням республіканської влади до Києва, ну, до кінця січня 1919 року, вона так само була змушена покинути столицю України і переїжджати в нові міста. Так що, власне, було вже не до прапорів.
Маємо ще плакат 17-го. І хочу сказати, що більше відомі люди, які працювали над державним гербом. Якщо мовити про українську державу, то автором державного герба був Георгій Нарбут. І це блискучий абсолютно твір мистецький, графічний герб української держави, де основним мотивом був козак з мушкетом, а тризуб увінчував це вгорі. Тобто його ім'я і інших членів комісії, які працювали над символіку, там Василя Кричевського, залишилися відомі в історії. А от якраз хто малював прапори, там десь є навіть підписи, якісь старшини українського війська там були задіяні, можливо, я не всіх знаю, але там якраз дійсно мало імен, які збереглися, щоб зафіксувати, хто відновлював саме прапори української держави періоду національної революції. Давайте тоді відразу і скажемо, справді, ще раз нагадаємо, чому саме такий герб має Україна, звідки він походить, чому саме таким його створили і затвердили? Бачите, якщо питання з прапором було фактично на загальноукраїнському такому рівні між фахівцями, істориками, мистецтвознавцями, було погоджене, як я вже згадував, під час дискусії ще десь протягом 12-13 років, і воно вже нормально менш-більш сприймалося всіма українськими середовищами, то щодо герба якоїсь єдиної згоди не було. І, власне, висловлювалися різні версії. Хтось наполягав, допустимо, на тих гербах, які уособлювали Київщину, Центральну Україну, тобто Архангела Михаїла. Інші бачили гербом, те, що Олексій вже згадував, і, зокрема, Нарбут, козака з мушкетом. Галичани, очевидно, більше схилялися до зображення Золотого Лева в синьому полі, хоча, очевидно, для Центральної України це було не актуально, а на той час ще, оскільки ця територія входила до складу Австро-Угорщини, це тягло за собою політичний конфлікт. І остаточне вирішення питання щодо герба України було покладене на спеціальну комісію, яка була створена при Міністерстві освіти, і ця комісія на початку листопада 1917 року. В ній брав участь вже і згаданий Нарбут, і Василь Кричевський, і, очевидно, Михайло Грушевський, який очолював Центральну Раду. Це поки що завершилося було розмовами, тому що згоди вони не дійшли. Сам Грушевський, це трошки дивно може виглядати, але тут перемогли його погляди не стільки як історика, він сам себе і не позиціонував як фахівець символіки, а більше як політик. Тобто ці його соціалістичні погляди, він вважав, що всі ці герби, вони є до певної міри анахронізмом. Архангел Михаїл – це казьонний старий російський герб. Козак з мушкетом символізує упадок України під час руїни. Про Галичину навіть говорити нема сенсу, бо це, як скажу, це чужа територія на той час була, до України не належала, до УНР. І тому Грушевський навіть почав говорити, що, можливо, нам треба якийсь новий герб, який би символізував нову звільнену працю. І тому за аналоги він брав якісь елементи з різних гербів країн, які на той час мали республіканський устрій. В тому числі навіть такі кумедні були пропозиції, що необхідно десь там подати плуг, бо плуг зображений на гербі Ліберії, першої країни на африканському континенті, яка визволилася від рабства і проголосила себе республікою. Так чи інакше, розглядався і тризуб, тобто знак Київської держави, однак в тих своїх перших статтях Михайло Грушевський до нього поставився скептично і написав, що це знак там незрозуміло, що він означає, і якось воно не зовсім надається. Але незрозумілого походження. Випуск перших банкнот, які появилися, там залежить по старому стилю чи по-новому, в кінці 17-го, на початку 18-го років. На цих 100 карбованцях, які малював Георгій Нарбут, було якраз зображено тризуб з хрестом над середнім зубом. І так само затверджено було, що я вже згадував, офіційно у січні прапор для морського військового флоту, теж цим тризубом. І фактично вже після того, коли почався збройний конфлікт, коли московські окупанти захопили Київ, Центральна Рада була змушена покинути столицю і опинилася в місті Коростені, в середині лютого вони розглядали це питання. Там не було сильно, знаєте, можливості видумувати якісь дискусії чи проводити конкурси. І 12-го за старим стилем, чи за новим 25 лютого, було затверджено, що гербом Української Народної Республіки є знак Київської держави часів Володимира Святого. Таке офіційне формулювання цього акту. Якщо простіше, це знак тризуба, який, ми так вже більше всі привикли до такої спрощеної назви.
І вже третя стаття Грушевського присвячена символіці, вона була дуже позитивна, він добре оцінив цей знак, і він підкреслив, що в принципі, навіть не зважаючи на те, що невідомо, що він там первісно означав, є купа різних версій, про нього знали тільки десь там фахівці-археологи, які це обговорювали на з'їздах, але він дуже добре виконує свою функцію. Чим? По-перше, цей знак показує на політичну спадковість України по Київській Русі. І друге, цей знак символізує соборність. Не випадково взято саме варіант тризуба, який використовувався саме Володимиром Великим чи Володимиром Святим. Бо під його рукою всі землі, які от на даний час є так само українськими етнічними землями, були об'єднані в одній державі. Вона досягла на піку могутності. І, власне, оця ідея соборності, об'єднання розділених українських земель, які знаходилися і в складі Російської імперії, і Австро-Угорщини, воно було основною ідеєю для тогочасного українського національного відродження. Тобто цей знак ідеально виконував цю функцію. І, що найцікавіше, протягом короткого часу він був дуже позитивно сприйнятий суспільством, з'явилося велике зацікавлення, і якихось особливих дискусій щодо знаку за змістом не було. Там певні тертя були щодо графічного виконання, яке зробив Кричевський. Ну, але це вже інше питання, а власне щодо утвердження цього символа, тобто він був сприйнятий дуже добре і в Центральній Україні, і в Галичині, і так само за межами України в тих місцях, де українці проживали компактно. Пане Олексію, а зараз, коли зображують тризуб, знову ж таки, ви помічаєте, що відходять від канонів, чи все-таки, принаймні, тут все гаразд і дотримуються всього? Тут можна створити цілий музей порушень зображення тризуба. Його то розтягують по горизонталі, то витягують по вертикалі. Деякі були проєкти великого державного герба, де намагалися середній зуб йому витягнути і увінчати хрестом. Так що у нас тут ціла колекція є символів. Не дарма, до речі, от Андрій Богданович брав участь безпосередньо в створенні проєкту, який прийняла президія Верховної Ради 92-го року, до самої постанови докладався малюнок і навіть конфігурації. Було чітко зрозуміло, які досконалі пропорції цього тризуба. І, звичайно, елементарно їх дотримуватися, якщо хотіти просто подивитися на документацію, яка супроводжує постанову Верховної Ради. Ну, а ще краще, якби було прийнято закон про державні символи, де зображення герба було би стандартизоване. Ну, зараз, на жаль, цього немає. Ви знаєте, сьогоднішня розмова була дуже важливою. Дуже важливою. По-перше, ми згадали історію наших національних символів, прапора і тризуба, нашого герба. Ми згадали про те, як їх правильно потрібно зображувати. І, як ви сьогодні сказали, оскільки немає закону, то також необхідно їх затвердити законом. Тому, шановні наші гості, спасибі, що ви приєдналися до нас у ці дні, в день українського прапора, в день напередодні Дня Незалежності України. Спасибі за ваші знання і за те, що ви сьогодні сказали про них в ефірі. Спасибі вам. Отже, друзі, з нами на зв'язку сьогодні були Андрій Гречило, голова Українського геральдичного товариства, доктор історичних наук, та Олексій Руденко, заслужений художник України, член Українського геральдичного товариства. Друзі, з Днем прапора вас і з Днем Незалежності України!